12 серпня 1965 рік, річка Явас, Мордовська Республіка Росії. На березі швидко одягаються двоє чоловіків. Позаду одного з них 18 років неволі, дві втечі та стоси прочитаних книг і написаних у ЦК КПРС листів. А попереду небезпечна дорога на батьківщину, яка навіть у сні здавалася маревом. Чоловіки подорожуватимуть удвох. Бідно одягнені, озброєні лише двома банками згущеного молока, 55 карбованцями з картою, саморобним компасом та іншими дрібничками, вони подолають 1500 кілометрів і 3 місяці водитимуть за носа Всесоюзні служби розшуку. Невдовзі колишні в'язні наберуть вагу та змінять одяг. Дехто сприйматиме їх за іноземних туристів. У 1947 році за участь в ОУН невисокого на зріст юнака засудять до 25 років позбавлення волі. Здавалося б, на цьому життя скінчилося. Однак тільки не в Антона Олійника. Ним захоплюватиметься вся українська діаспора, а радянський тоталітарний режим судитиме за колишнім кодексом. Перші 3 доби Антон та Роман Семенюк пересуватимуться виключно вночі і лише через ліс, оминаючи будь-які дороги та людей. Найперше завдання – покинути Мордовію, адже тут найактивніше шукатимуть втікачів табору. Вони з ним справляються успішно. Через декілька днів Роман спатиме у кузові вантажівок, а щасливий Антон в кабіні водія насолоджуватиметься живим та відкритим світом полів, лісів, доріг та міст. Через півроку у заяві він напише, що, напевне, з таким пафосом та інтересом колись перші люди розглядатимуть поверхню Марсу. Настільки досвідчені були втікачі, і настільки добре вони підготувались, і настільки вони наперед прораховували кожен крок своїх переслідувачів, що вони спокійно обійшли всі пастки і вийшли на територію України. До речі, вийшли 24 серпня, день української незалежності, в 65-му році це було. Після Харкова, ввечері того ж дня, Антон і Роман захоплено спостерігають вогні промислового та культурного українського мегаполісу Дніпропетровська. Тут вони відвідують знайомого, що недавно звільнився. Колишній в'язень запропонує втікачам переночувати і допоможе грошима. 18 років таборів. Величезна сотні знайомств із людьми, які були в таборах. Частина з них звільнилась, частина з них мали родичів на волі, а залишилися в таборах, але мали родичів на волі. От звідки ці адреси. Хтось ділився, сам давав ці адреси. Це такий принцип був між в'язнями, обмін адресами. А раптом ти опинишся на волі, а я не опинюсь. Зайди, скажи про мене. Не обов'язково, щоб втечеш, звільнишся, можливо. Пізніше сам Олійник зізнається, що входить у довіру до незнайомих неабияке мистецтво. Особливо так, щоб господарі з першої зустрічі запропонували вечерю, переночувати і гроші на дорогу. Антон не мав вищої освіти, однак був успішним самоуком. На зоні він читав багато різних книг, у тому числі з дипломатії. Можливо, здобуті знання і допомогли у стосунках з незнайомими людьми. Ось частина списку проштудійованих книг. Джон Лок, «Історія філософії», «Конституційне право Франції», «Фізика Ейнштейна» – це лише невеликий айсберг зацікавлень уродженця скромного хутора на Березнівщині. У нього страшенний був потяг до знань і до книжки. Ну просто феноменальний. Він хотів вчитись. Батько не дуже йому в тому сприяв, казав, треба працювати на землі, треба комусь, треба рук, треба комусь господарку доглядати. Ну він закінчив все-таки початкову школу в Друхові. У цьому приміщенні колись знаходилася школа, до якої ходив малий Антон. Він народився 1926 року на хуторі поблизу села Друхів. Тут активно діяла українська громада, особливо просвіта, що сформувала національний дух у цілого покоління. Молоді люди пізніше зі зброєю в руках відстоюватимуть українську самостійність у поліських лісах. Місцева дерев'яна церква, побудована ще у 18 столітті за кращими національними традиціями, напевне також приходила пізніше у мріях політув'язненого і манила до себе. Після Друхівської початкової школи Олійник навчався у Березно. Директором української школи був якраз Микола Бухович. Проводив дуже таку сильну проукраїнську таку пропаганду, можна сказати, таку просвітницьку діяльність, вносив молоді в свідомість українську.
І в 42-му році відбувся випуск цієї школи, єдиний випуск при німцях. Якраз в цьому випускному класі був Антон Іолійник. Він один із випускників цього класу. А історія цього випуску, березнівського випуску 42-го року, дуже героїчна, звитяжно, трагічна. Через любов до батьківщини, прищеплену у школі, багато однокласників невдовзі загине у лісі, а хтось – у сталінських таборах. Антон Олійник буде останнім із випускників, що загинуть за власні погляди. Отримавши прізвисько «Індус», а пізніше «Мрія», він охоронятиме командирів ОУН та виконуватиме обов'язки секретаря, допоки не потрапить у пастку, організовану військами МГБ. У документах ОУН збереглося небагато згадок про індуса. Набагато більше інформації можна дізнатися із 12-томної справи радянських спецслужб. Антон Олійник працював у різних керівників. У 1947 році МГБісти, полюючи на одного з лідерів, переодягнуться в ОУНівців та в рамках спецоперації його арештують. Під виглядом повстанської боївки вони його захоплюють. Тримають 2 дні в лісі, мордують, допитують, вимагають зізнатися у співпраці з МГБ, вимагають інформації про Янішевського далеко, він нічого не дав їм. Ну, тоді вони відкрили, що насправді вони ніякі не бандерівці, насправді вони є МГБісти, і привезли його в Рівне. Ну, а далі слідство, 25 років, оскільки смертна кара була скасована на той момент. А далі – довгі роки сибірських тюрем і таборів, позначені постійними протистояннями з кримінальниками, які дуже не любили засуджених за політичними статтями. Виживали тільки ті, хто зливався з сірою масою. Протестувати проти тамтешнього устрою означало один кінець – смерть або від засуджених, або від охорони, або від самого себе. Проте Олійник обрав шлях проти течії і став легендою ГУЛАГу. Відлига, що позначилася на політичному житті радянських громадян, докотилася до таборів з ув'язненими. З'явилася надія – у когось на звільнення, у когось на пом'якшення терміну, а дехто навіть мріяв про амністію. Антон Олійник почав писати листи звернення до партійного керівництва. Кожен лист Олійника уважно перечитували. Партійці бачили ерудованість ув'язненого і адекватно оцінювали небезпеку, яку він міг представляти на волі. Тому скарги читали і подекуди навіть реагували на прохання. Разом з тим, до Антона спеціально приїжджали генерали та різного рівня службовці, щоб поспілкуватися. Хтось прагнув вочевидь переконатися в інтелектуальному рівні ув'язненого, а хтось – просто познайомитися. У 1958 році Олійник заочно закінчує школу у тюрмі і перед від'їздом до таборів отримує чи не найкращу характеристику. Однак Антонове тюремне життя перевернеться після вечора, присвяченого 100-річчю з дня смерті Шевченка. Вони потім підготували і вийшли, і прочитали, що стоїть в селі Суботові, розрита могила, великий льох, якби то ти, Богдане, п'яний і так далі. Тобто всю цю антиросійську риторику, поетичну, інвективи Шевченка вони подали перед в'язнями, перед табором. Ну, після цього їм простити потім не могли. Антону особливо не могли пробачити доповіді, після якої із залу вдячні слухачі вигукували «Майора Олійнику, майора!». Почалося справжнє цькування на ув'язненого. Його періодично садовили на 5 чи 7 діб у карцер за будь-які дрібниці – видумані чи справжні. Від безвиході Антон планує 3-ю і останню втечу. Якщо після першої йому вдалося втекти всього на 8 кілометрів від колючого дроту, то вдруге у 1955 році він побачився з батьками, пройшовши складні 1500 кілометрів небезпечного шляху. Але тодішня воля тривала всього 5 тижнів. Найбільший дарунок доля прийшла через 10 років, коли Олійник 3 місяці мандруватиме Україною. Одного ранку, це було десь, мабуть, у червні місяці, мама зайшла до мене в кімнату і сказала, що у нас прийшли гості. Але я побачила, що мама дуже стривожена, і руки в неї трусяться, ну і взагалі щось не так. Я вийшла, в кімнаті сиділи 2 чоловіків. Один нижчий, а другий вищий. Навіть по тому, як вони сиділи, то було видно. І один, цей, що нижчий, сказав, о, ти бачиш, яка виросла вже.
От. Ну, мама каже, що це олійник той Антон, що я колись тобі про нього розказувала. Вони поснідали, і він розказує нам, що його вже звільнили із тюрми, що він приїхав додому, а це його друг. І каже, ми прийшли провідати свої місця, де ми жили, зустрітися з людьми, яких ми знаємо і які нас знають. Ну і посиділи, я знаю, може з годину вони посиділи і пішли. За 3 місяці олійники з Семенюком декілька разів відвідують рідний край, захоплюватимуться видами старого Києва, побувають у Львові і навіть відчують себе альпіністами, зійшовши на одну з вершин Карпатських гір. Втікачі мандруватимуть пароплавом Дніпром і слухатимуть екскурсії біля давньої Софії, відвідають поле Берестецької битви. І одного разу знову під час роботи до станка до мене пішли. Ой! Два мужчини і сказали, що я повинна піти з ними. Забрали мене знову в КГБ, вже на цей раз у Костопіль. І вони сказали мені, що мене відвезуть у Берестовець, там, де живе сестра його, Антона, Надя. Вони всі вийшли з хати, я лишилася сама в хаті, в кімнаті на дивані. Вона сказала, можеш лягати спати. Але як я могла лягти спати? Як... Знаєте, в якому стані знаходився в той час? І так цілу ніч було. Хтось заходив, хтось виходив, хтось заходив, хтось виходив із хати. А я сиділа на дивані і все ждала, що зараз, може, зайде Антон і буде по всьому. Але десь у годин, може, 4 досвідку зайшла Надя і сказала, ходи, тебе відвезуть у Костополь. Невдовзі олійника таки заарештують. Один із односельчан виявиться сексотом. Антон довго мовчатиме і не даватиме жодних свідчень, допоки йому не представлять позашлюбну доньку, яка буде схожа на нього, неначе 2 каплі води. Потім зізнання, безкінечні слідчі експерименти, гора обвинувачень, у тому числі кримінальних, та показові суди. Ще й донині жителі сіл неохоче згадують олійника, вважаючи його небезпечним рецидивістом. Існували різні розмови, що він вбивав людей, от, що він катував людей таких, які, яким чином підтримували радянську владу. От. А якщо, можливо, хтось десь щось знає, то вони просто бояться. І до цього часу бояться. Олійника засудять до розстрілу. Його справа стане прецедентом у радянському каральному судочинстві, коли політв'язня обвинуватили за статтями недіючого кримінального кодексу. Його судили по кримінальному кодексу, відповідно кримінального кодексу 1926 року, який на той час вже не був чинний. Тобто в 1960 році був прийнятий новий кримінальний кодекс. Він страчений був у Києві, його вивезли в Київ для виконання вироку. 6 лютого 1967 року. Радянські газети писали про смертельний вирок для кримінальника та бандита-олійника. Разом з тим, радіо «Голос Америки» повідомляло про загибель вірного українського патріота. Подейкуючи, Хрущов особисто просив олійника змінити власні погляди в обмін на життя. Однак Антон відмовився. Його засудять за статтею недіючого кодексу. Пізніше так будуть розстрілювати інших, проте саме він був першим. Донині українського героя не реабілітовано, а дехто й досі вважає його бандитом.